Скажіть, будь ласка, що зараз, якщо ми можемо, звісно, говорити про ту географію, де ви перебуваєте, де ваш батальйон перебуває, то що там зараз відбувається? Батальйон «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії зараз знаходиться на Бахмутському напрямку, де відбуваються, напевно, найзапекліші бої зараз по всьому фронту. І це останнє місце, де ворог все ще намагається чинити наступальні дії. І дуже важливо, що Бахмут тримався тоді, коли наші побратими звільнювали Харківщину. Бахмут тримався тоді, коли звільнювали Херсон. І Бахмут продовжує триматися зараз, попри те, що ворог іде в такі божевільні атаки пораненого звіра. Він намагається зробити вигляд, що хоч десь він ще може наступати, хоч десь він ще може досягати якихось успіхів. Але насправді, попри те, що, повторюсь, бої дуже жорсткі, в нього ворога нічого не виходить, тобто українські воїни міцно тримають визначені рубежі, наносять ворогу величезні втрати. І ми розуміємо, що це дійсно з їхнього боку щось таке схоже на тактику, я не знаю, товариша Жукова 42-го року, оцих от божевільних піхотних атак в лоб, тобто там вся лінія фронту завалена трупами окупантів. Звичайно, що вони все ще мають достатньо багато артилерії, вони мають авіацію, вони використовують заборонені види боєприпасів, там фосфорні боєприпаси, касетні боєприпаси, і бої дуже запеклі. І я хочу дійсно зараз звернути увагу всіх на оцього простого солдата в окопах, який зараз біля Бахмута витримує весь цей шквал вогню, який сьогодні мужньо тримає позиції, який за потреби йде в далі контратаки, який витримує по 7-10 штурмів в день, який знаходиться в окопах уже в цю дуже таку складні погодні умови, в це болото, яке зараз там скрізь, в цей холод, в цю мряку, в сирість. І це дійсно герої, які сьогодні тримають на своїх плечах надзвичайно важливий напрямок, який в тому числі дає можливість, повторюсь, нашим побратимам на інших ділянках фронту вести наступальні дії, виганяти пошвидше цю орду з української землі. Тому так, Бахмут – це українська фортеця, яка тримається, яка буде триматися. І це сьогодні надзвичайно важливий напрямок цієї війни. Пане Андрію, те, що у Російської Федерації, зокрема у її армії, нічого не виходить, доводить і остання інформація про те, що там готують чергову хвилю мобілізації. На вашу думку, наскільки оця чергова мобілізація, вона може понизити якість російської армії? Тому що там не скільки вже справа в якості, а в кількості. Росія завжди всю свою історію воювала кількістю, зрештою тут нічого нового. Так, якість цих мобілізованих, вона, м'яко кажучи, невисока. Ми розуміємо, що це особи в основному без військового досвіду, це ті, хто не проходив фактично ніякої підготовки перед тим, як їх відправляють на фронт. Їх власне командування розглядає відверто як гарматне м'ясо. Але все одно я би не став, скажімо так, допускати якоїсь недооцінки ворога. Тобто ворога треба ненавидіти, ворога треба зневажати, ворога в жодному випадку не треба боятися, ніхто його не боїться, але не треба недооцінювати. Тобто так, навіть якщо це там мобіки, чмобіки, неважливо, все одно це ворог, якого треба знищити в бою. І відповідно це задача, яку буде виконувати українська армія. Тому безумовно, треба готуватися і до нових хвиль цих мобіків, і зрештою ми готуємося до цього, і Україна до цього готується, українська армія до цього готується. А щодо якості, розумієте, вони, ще раз повторюсь, так завжди діяли. Тобто нічого нового, вони беруть кількістю, вони намагаються йти по власних трупах. І, власне, в буквальному сенсі так і відбувається. Тобто, коли, наприклад, вони йдуть в атаку там другий, третій, четвертий раз і фактично вже йдуть по трупам своїх. Це реальність, і це дійсно нагадує такі картинки з першої, другої світової війни.